Ну то що ж мені робити? Це фрагмент серії нового сезону кіножурналу «Байки». В ньому школяр Артур Горбенко відіграє роль закоханого хлопця. Для нього це перший досвід роботи перед камерою. Я знімав відео в TikTok. І там я грав різні епізоди, там я міг перевтілитися і грати якусь бабусю. Тому я грати на камеру мені було не дуже тяжко. Кіножурнал «Байки» в Черкасах знімають протягом 4 років. Цьогорічний сезон вирішили присвятити осені та романтиці. Філософія кохання – це серія про любов, про дружбу і про те, як потрібно поважати один одного. І, звичайно, вона повчальна. Акторка кіножурналу Дарина Скібіцька зізнається, всі серії можна дивитися не тільки дітям, а й дорослим, адже у кожній з них можна впізнати себе. Це така проблема, яка, можливо, була знайома багато кому із підлітків, тому її намагались розкрити із якоюсь шуточкою, щоб це прийнялося не так сильно боляче. Текст вчити не складно, кажуть юні актори, а от зйомки по 5 годин трішки виснажують. Складно вдавалося перший десь півроку, а потім вже я привикла і було зручно. Ну, проблема в тому, що ти не можеш там сильно рухатися, бо коли ти починаєш сильно рухатись, ти можеш вилізти за кадр і тоді перезйомки. Працювати з дітьми – одне задоволення, говорить Оксана Аністратенко. З кожним сезоном актори школярів досконалюються. Часом навіть імпровізують над героями. Завжди говорю своїм діткам перед зйомками, будь ласка, дивіться, у нас короткий скетч-фільм. У нас немає часу на розкриття образів, тому ви кожний додумайте образ. Такий дитячий контент унікальний, розповідає програмна продюсерка і режисерка кіножурналу у Черкасах. Його планують показувати і на виховних годинах у школах.